і Порошенко, і до Порошенка. Да это же людоеды, нельзя свой народ столкнуть. Вот так столкнули юг на север. Що это такое? Що за розділення? Ми один український народ. Що я розмовляю по-українськи? І сама українка, і батько українець, но я недовольна такою владою. Що ж вони всі президенти, скільки їх було, нагребли і за кордон? Да чого ж вони не вкладали тут награблене? Нехай би все-таки б вигода, яка то в бюджет була, проценти пішли. А вони за кордон. Тепер кордон, звісно, за них буде заступатися. Всі вони розбійники, всі вони грабіжники, казнокради. І все. І Порошенку прощення теж не буде. Хай він знав. Він думав, він куди-то втече після того. Народ восстав. 22 года ми житті не бачимо. Це не ростуть космічні. Пенсії на місці – це ужас. Ужас який-то. Так що я теж і Порошенку не довіряю. У нас не було ні одного путевого лідера. Один хатинку строїв Кравчук. Тот самий прийшов вторий, як його... Лисий, забуваю, Кучма, этот самий прийшов, Ющенко на гробки везде їздив, государством ніхто не займався. Янукович ударився у Бога. Вот. Нема ні одного, не було ні одного правителя, ні одного лідера такого, як батько в Білорусі, чи это самое, і як Путін. А Путіна я не обвиняю, я сама хахлушка, українка, ну я його не обвиняю. Він уже нам сочувствує, що ми гибнем за що? За те, що вони продали Донецьку область, щоб там добивати сланцевий газ. Вони що думають? Ми прості люди, так ми дебіли. Порошенко, кстати, сказав, чи этот Яценюк учора. Каже, там, ну, такі дебіли на востокі. Правильно, ми їх обрабатували. Ми працьовиті люди, так ми за це дебіли, да ми умніші, ніж він дума. Умніші намного. Вот. Хотела б я это сказати. Это же ужас який. А по ценам вот у вас насколько? Цены космические. Це хлеб, сейчас лекарства. Да я вот булочку таку брала. Вона 3 з чим-то стоїла. У даний момент уже около 5 рублів. А я чорний хліб не можу їсти, в мене желудок больний. А лікарства? А лікарство я взагалі мовчу, де купила лікарство, раніше день від желудка. Стоїв теж 5 гривень, зараз 8. Ну все, дорожай. Що вони думають, я не знаю. Продали Америці от сланцеве шмісто, чого в Донецьке то кровоприлітє. Їм треба людей перестріляти, от вони натравили. Правий сектораль, лівий сектораль, всяку муть. І нас туди же, так ми повстали, люди повстали, те ніякі ми не сепаратисти. Ми просто повстали, нам надоїло 23 года, вже ждемо улучшення і нема, який президент не прийде, і улучшення ніякого. А при Порошенку взагалі ховайся, взагалі страшне буде. Я прямо то, я не скажу, що я сновидяща, ну все-таки 73 года прожила, у мене все-таки в голові є і опит, і все. Я в війну родилася, в октябрі війна, в іюні почалась. Так що Порошенку теж не можемо довіряти. Нічого. Тепер чого вони, значить, Америці продали всю землю, вони повинні вступити сюди в свої права, то саме. А людей треба витравити, вистріляти. Чому Європа лізе сюди? Да от ці ж наші шахти завалить радіоакційними відходами. Шахти, вони в відкритую казали і кажуть. А люди їм не нужні. Їм треба нас всіх вистріляти і все. Це непростительно. Це не то, що фашизм. Це людожерство називається. Людей жруть і все. От так. Спасибо. І народу вже терпіти не можна. І Порошенко для нас не президент. Как да ми за нього не голосували. Нелегативно залізають. Тому що в їх кишені набиті грішми. Вони що хочуть, те й роблять. От так. І я його не признаю за президента, і нікого з їх, отого, що в Верховній Раді, одні бандюги. Ну де вони? Я в літійному цеху проробила 37 років, і в мене грошей немає. Я не п'ю, я не курю, не розгулювала, не розбазарювала. І в мене, крім двохкомнатної квартири, в мене нічого немає. Живу чесним трудом і робила по-чесному. І роблю чесним трудом. І те саме. І в мене такого нема. Вони не вспіють, їхні діти вискочить з одного міста, прошу пробачення. У них мільярди. Откуда? Да не всі вори. Там нема ні одної чесної людини. Нема. Усі, візьміть депутатів, це ж бандити і вори, це грабіжники.
і президенти всі, скільки їх було, всі вони казнокради, всі вони бандюги. І ота сатана з косою ще. Оту ще, ото йолку вішали в Києві, так украсили портретом. Живйом надо, люди просять, живйом її заразу надо було повісити. Бо вона собиралась Луганську область, вообще весь Донбас, колючою проволокою. В відкриту казала, я своїми ушами чула. Я ще при здравому умі. Вот. Так ото б надо на ту геляку пії повісити. І все правительство. Ето бандити, бандюги. Як це українця на українця стравить? Ну, ето ж невиносимо. Їм просто надо людей уничтожить і все. Ми їм не нужні, нікому не нужні. Не нужні нікому абсолютно. Ні Європі, ні Америки. Америка взагалі хоче виставити ракети тут на Росії. Тут же рядом Росії. От ракети виставить і все. От весь народ об этом зна. Не знаю, Западна Україна знає чи ні, але вони теж люди. Я їм благодарна. Вони нормальні люди, но просто обмануті от этими обіщанками, все обіцяють, обіцяють, а нічого гарного вони не роблять. Космічні ціни ростуть на лікарства, а пенсії на місці, а зарплати на місці, роботу порозвалили всі фабрики, заводи, і роботи немає. І Западно всі поуїжджали, хто б там за Порошенка голосував. Баба стара, бабці той скільки років, і що вона їх там мало сталося. І все. Чого він вискочив, і откуда він вискочив, цей Порошенко, і всі вони ідіоти. От так, я їх не боюсь, хай приходять, стріляють. Їм треба кров, я от, хай стріляють. Я свою життя прожила, в мене 73 роки, але мені жалко і стидно за Україну. Вона була цілосна, ми не проти цілосної України, не проти, не одна людина. Жили тихенько, ну і Бог з ним, і продовжали би жити. Так вони ж вирішили її продати. І землю, а людей уничтожить. От це вся правда. Я нічого і грами не приукрасила. Як воно є по житті, так воно є.